відчули себе справжніми вартовими неба. Упродовж випуску покажемо, як студенти навчалися збивати ворожі дрони. І з початку Великої війни книги в Україні подорожчали на 35%. Чому? І чи буде ще підняття цін? Оберіг для міста. У Дніпрі встановили першу в Україні скульптуру митця Вадима Сідура. Чому саме зараз? Розкажемо згодом. Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Із самого ранку росіяни вдарили по Нікопольщині. Атакували райцентр дронами камікадзе. Про це інформує Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Внаслідок загорівся приватний будинок, ще один пошкоджений. Також понівечена господарська споруда, ніхто не постраждав. Знають, як ефективно протистояти ворогу і готові навчати цього інших. Військові батальйону «Ахілес» зустрілися з молоддю Дніпра у метрополітені. Захисники розказали про посади, досвід роботи та шлях рекрута – від заповнення заявки аж до початку виконання обов'язків. Послухати воїнів прийшло майже 200 охочих. Чи була для них корисна ця інформація – деталі у сюжеті Даниїла Приходька. Слухали виступ військового оркестру. А після ставили запитання до захисників. Чому не жаліть? Тому що якщо ми починаємо людей жаліти, не дисциплінуємо їх, не змушуємо працювати, не змушуємо самовдосконалюватися. Майже 200 дніпрян прийшли на зустріч з військовими батальйону «Ахілес», яка проходила у метро. Серед них і Олексій. Хлопець ділиться, як тільки побачив афішу, одразу ж зареєструвався. Я побачив афішу даного заходу, зрозумів, що я маю бути тут, тому що я вважаю, що треба бути в тренді, розумітись на сучасних речах, а війна дронами – це війна сьогодення і війна майбутнього, як я вважаю. А от Назарій в майбутньому хоче працювати правоохоронцем. Каже, захоплюється досвідом військових. Мені дуже цікава робота цих хлопців, дуже захоплююсь їхніми здобутками, досягненнями, тому що зараз дуже-дуже ефективна тема. Ми знаємо, що активно застосовуються ці безпілотники, і я знаю, що у них дуже розвинута медійна система. На зустріч із молоддю Дніпра приїхав командир батальйону Юрій Федоренко. Запевняє, вони – один із найефективніших безпілотних авіаційних комплексів в країні. Почали свій шлях із перших днів повномасштабного вторгнення. Командир батальйону також розповів, чому вони завітали до Дніпра. По містах ми проводимо подібні заходи, коли розповідаємо, що таке батальйон «Ахілес», які переваги проходження служби і що вас очікує безпосередньо після мобілізації на полі бою. Також відповідаємо на всі запитання, які цікавлять нашу аудиторію, яка долучається до подібних заходів. Побратим Юрія Богдан Рижак додає, так мотивують охочих вступити до їхніх лав. По-перше, ми приїхали представити наш батальйон, а по-друге, ми плануємо поставити його так, щоб до нас захотіли йти люди, люди молоді, які якраз мають хист до безпілотних систем. Просто реально вони про це ще не знають. Зустріч із захисниками організував молодіжний центр Дніпра, аби показати молоді, що всі фейки про мобілізацію, всі новини, в яких пишуть, що це страшно, непрозоро, несправедливо, це всього лише фейки. Торік ахілесівці уразили понад 2000 ворожі цілі, знищили 168 окупантів, ще понад 400 поранили. Даниїл Приходько, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». 28 червня по всій Україні до опівночі діють відключення світла. Про це повідомляють у Міненерго. Зокрема, на Дніпропетровщині – погодинні графіки. Фахівці нагадують, вони мають кілька зон. У темно-сірій електроенергія відсутня, у світло-сірій можливі обмеження і у білій – живлення є. Енергетики ж кажуть, аби подолати дефіцит, залучають аварійну допомогу з країн ЄС. Звертаємось до всіх споживачів, українців з проханням. Коли світло повертається, все одно споживати ощадливо. І не вмикати всі потужні електроприлади одночасно. Це важливо і дозволяє енергетикам тримати енергосистему стійкішою. Наша спільна економія сьогодні дозволить мати більше світла завтра. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.
Відчути себе справжнім вартовим неба. Студентам одного з вишів Дніпра представили тренажер, який імітує роботу ППО. Окрім теоретичної частини, слухачі могли позбивати ворожі дрони. Про розробку місцевих винахідників та емоції учасників розповімо далі. Уляна – студентка першого курсу. І хоч на лекціях вивчає економіку, зараз вона збиває ворожі пташки у віртуальній реальності. Це дуже круто, що нас трошки більше знайомлять з подібною технікою. І взагалі ми більше поринаємо, бо ми живемо в цьому війні. І нам такі знання і практичний досвід дуже важливий зараз. Спробувати свої сили вирішив і студент другого курсу Сергій. Ділиться емоціями одразу після зняття окулярів віртуальної реальності. Реалістично. Трохи складно, без підсказок, треба звикнути трохи. Пробували себе в ролі вартових віртуального неба не тільки студенти, а й викладачі. Пані Валентина каже, раніше постійно сварила своїх дітей, що ті багато сидять у комп'ютерних іграх. Але після тренажера ППО і сама не проти пограти. Вирішила спробувати, бо дійсно стало цікаво, бо ми зараз в стані війни і взагалі невідомо, в який момент яка навичка може знадобитися. А така навичка, я думаю, може знадобитися нам всім. Тренажер складається з металевої стійки з дерев'яними ручками. До нього під'єднаний контролер та окуляр віртуальної реальності. На його створення пішло півтора року, розповідає головний розробник Антон Пономаренко. Ми спеціально тут зробили вес, який регулюється, задається тут нагрузка, і ми повністю один в один імітуємо і формуємо мисочну пам'ять і нагрузку на руки, і вращення спини своєї осі, тобто коли ми приймаємо позу на зготовлення. Вот у нас идет вращение, при этом Грузия, также мышечная память на спине остается. Також чоловік додає, вони з нуля розробили програму для цього тренажеру. Зараз то можна постріляти з кулеметів. Враховували різну дальність та швидкість польоту дрона, погодні умови та час доби. Задача була, мабуть, не стільки воссоздати реальні бойові умови, скільки виробити чоловіка навик, що нам треба стріляти не в саму ціль, а с занесением вперед. И именно упражнения все направлены на то, что мы меняем дальность от 100 метров до километра, задавая ракурсы прохода, и человек уже сам, условно, на глаз по трассерам в состоянии вычислить. Такі тренажери – це суттєва економія коштів і боєприпасів, розповідає директор підприємства з випуску цих пристроїв. Орієнтирована вартість підготовки одного кулеметника для збиття шахедів складає десь 120 тисяч доларів. Що входить сюди? Сюди входить набої, сюди входить полігони, сюди входить мішені. А от навчання на таких тренажерах буде коштувати усього? Цей тренажер обходиться у 200 тисяч гривень. І навчання це дуже легке, і можна працювати з великими групами, тому що на кожного курсанта приходиться 15-30 хвилин. Чоловік додає, зараз вони вже відправили 12 тренажерів військовим. Також укладають контракт з Міністерством оборони. Даниїл Ніколаєнко, Владислава Васильченка, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». На згадку про сміливих воїнів. У селі Топила, що на Нікопольщині, відкрили алею пам'яті на честь загиблих захисників, які стримували окупантів ще з 2014 року. Про це повідомляють на сторінці Мирівської громади. На зібранні побували рідні військових, побратими та всі охочі. Скульптура, документальний фільм і спектакль. Усе це присвятили дніпровському митцю Вадиму Сідурі до 100-го дня народження. Його роботи відомі по всьому світу, а в Україні лише останні десятиліття. Що для міста значить нова скульптура та які враження від показу стрічки та вистави отримали глядачі, знає наша Антоніна Чуйко. Біля музею українського живопису десятки людей, місцеві жителі, митці, владці. Усі зібралися на відкриття скульптури «Пам'ятник загиблим від бомб». Цю роботу 5 місяців виготовляв скульптор Гарні Хачатрян. Присвятив сторіччю відомого місцевого митця Вадима Сідура. Вибір є точною копією оригінала, але в десятки разів більше. Його висота понад 4 метри, а вага 700 кілограмів. Первый месяц самый страшный был, потому что зацепки никакой нету. В общем, одни железки, квадратные трубы, уголки и сварочный аппарат, и все. Так что сложность была собрать одну кучу. Но потом дальше легче.
роботи Вадима Сидура відомі по всьому світі. Але у нашій країні це перша встановлена копія скульптури. Вона про війну та втрати. Ми вирішили, що повинна бути така робота тут у нас в Дніпрі велика, щоб її можна було побачити і згадати і Сидура, і тих людей, які, на жаль, загинули під час страшної війни, і цієї, і тієї війни, в якій він приймав участь. Вражені скульптурою і дніпряни. Це дуже символічно, тому що якщо Сидур робив в пам'ять о погибших в 41-45 году, то тепер в пам'ять о погибших, починаючи з 2014 года і по сьогоднішній день, вона і повага до тих людей, які невинно погибли від російської агресії, від бомб наших сусідів. Ця скульптура мене вразила, я гадаю, що вона в даний момент дуже потрібна нашому місту. Ви дізнаєтеся, що це все присвячено людям, які постраждали від бомб. Все сприймається дуже близько до серця. Після відкриття скульптури на містян чекав документальний фільм «Сидур. Вічне повернення». Сидур творив своє мистецтво. Цей напрям він назвав «Агроб-арт». Та спектакль «Планета Сидур». Люди, зупиніть! Останні дні. Затамувавши подих, сиділа у залі пані Ірина. Жінка говорить, ледве стримала сльози. Нема навіть слів. Я не очікувала, чесно скажу, такого накалу. Я всередині зжалася, мені було важко, але я відчувала, що треба відпустити біль і оці паралелі того, що було з нашим містом, відбувається зараз під час війни, вони не можуть просто так стертися. До спектаклю готувалися один місяць. Найважче було вжитися у роль великого митця, розповідає актор Сергій Кучеренко. Купа відчуттів. В першу чергу мені відчуття болі. Болі за те, що людство ніяк не зупиниться. Гинуть і сьогодні, гинуть хлопці, гинуть найкращі хлопці. І хотілося до серця людського достучатися. Спектакль згодом показуватимуть на великій сцені. Фільм викладуть у соцмережі, а скульптуру можна подивитися будь-коли. Дніпряни вірять, вона стане оберегом для нашого міста. Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий». Єдине державне свято закріплене в основному законі. 28 червня в Україні відзначають День Конституції. Саме цієї дати у 1996 році, після майже доби безперервної роботи, Верховна Рада ухвалила документ, який гарантує всім громадянам рівні права. Зі святом українців уже привітав президент Володимир Зеленський. Він сказав, що нині Росія щодня б'є по конституційних свободах наших людей, та кожен із нас виборює волю на своєму місці. Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. Із перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. Всі, хто думав, у першу чергу, не про себе, хто розуміє, що у часи війни на перший план виходить ключовий обов'язок. До Дня Конституції за мужність, відвагу та бездоганну службу на Дніпропетровщині нагородили 29 рятувальників, повідомляють в управлінні ДСНС області. Зокрема, надзвичайники отримали грамоту, відзнаку президента за оборону України, а також медаль «Ветеран служби». У Дніпрі День Конституції відзначили традиційно біля пам'ятника молодому Шевченку. Усі охочі поклали квіти до постаменту. Зокрема, прийшла молодь, правоохоронці та представники влади, повідомляють у міськраді. День Конституції – це не привид бути в українському вбранні, але ми завжди з сім'єю відмічаємо День Конституції, та й з друзями також, тому що це важливо. І ми любимо свою державу і поважаємо нашу спадщину. Це наш основний закон. Розуміємо, наскільки він важливий,
як в нього намагалися внести зміни, щоб узурпувати владу, наприклад, за часів Януковича. І добре, що Конституція повернулася до нормальної своєї демократичної форми. До Дня Конституції у Дніпрі перевірили знання містян з української мови. У підземці для жителів провели диктант. Його зачитали зіркові гості. Хто саме і що кажуть учасники, розповість Оксана Ващенко. Безпечно та патріотично у Дніпрі до Дня Конституції містяни зібралися написати диктант. Його організували у підземці. Чесно кажучи, я дуже хвилююся. Я не знаю, впораюсь я чи ні. Мені дуже страшно. Що відчуваєте? Ой, це натхнення, трішки чогось новенького, щось попробуємо, подивимось. Диктант єднання. От ми всі тут зібралися. Добре. Напишу добре, я вчитель української мови і літератури. Та до початку нагородження у метро урочисто привітали молодь, яка отримала стипендії міського голови імені Олександра Поля. А я нагадаю, її виплачують тим, хто проявляє активність у розвитку місцевих ініціатив. Цього разу таких загалом півсотні хлопців і дівчат. Дівчатам. А далі сам диктант. Цьогоріч його почали зачитувати творці хіта «Москва згоріла» гурт співбратів. Дніпро. Для когось ти просто крапка на мапі. Для інших – велике промислове місто. Такий патріотичний івент у Дніпрі пройшов вже вчетверте і вдруге під час повномасштабного вторгнення. Для диктанту організатори обрали станцію метро «Вокзальна». Всі охочі могли взяти участь, попередня була реєстрація, ну і зрозуміло, ми тоді вже організовували захід безпосередньо метрополітени, тому що доволі багато людей і з міркувань безпеки. Загалом у диктанті взяли участь 530 осіб. Торік вже було приблизно 500. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». А для дітей у Дніпрі до Дня Конституції влаштували пізнавальний івент, інформують у департаменті молодіжної політики. Малеча долучилася до танцювального флешмобу та виступила із синьо-жовтими стрічками, а ще послухала про історію Конституції. Крім того, діти малювали на патріотичну тематику, а найкращі маленькі художники навіть отримали подарунки. Зображення ж зібрали у виставку під назвою «Українська нація має право бути незалежною і щасливою». Не впорався з керуванням і вилетів у кювет. На трасі за селом Очеретувате, що у Новомосковському районі, сталася аварія. Про це інформує управління ДСНС Дніпропетровщини. Внаслідок удару водія затисло у салоні. Вибратися із пастки йому допомогли рятувальники. Далі потерпілого передали медикам. А у Кривому Розі насмерть розбився мотоцикліст. Про це журналістам «Відкритого» повідомили у районному управлінні поліції. Трагедія сталася на 17-му кварталі. Від травм постраждалий помер до приїзду швидкої. Загиблий був правоохоронцем. В аварію він потрапив у неробочий час, розповідають його колеги. За кілька тижнів чоловіку мало б виповнитися 23 роки. І ще одна смертельна аварія. Цього разу на трасі Кривий Ріг-Дніпро. Там поблизу селища Новоселівка автівка збила пенсіонерку, інформують в районному управлінні поліції. Обставини трагедії з'ясовують. З'ясував конфлікт ударом у живіт. У Жовтих Водах затримали 18-річного нападника, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. За їхніми даними, між двома чоловіками сталася сутичка. Тоді один із них дістав ножа і кинувся на знайомого. Потерпілого ушпиталили. Нападнику ж повідомили про підозру. А у Дніпрі розшукують зловмисників, які підпалили автівку військового на одній з вулиць в Самарському районі. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Кажуть, унаслідок пожежі постраждала передня частина машини. На місці правоохоронці знайшли пластикову пляшку. За фактом підпалу відкрили кримінальне провадження.
казки, фентезі та романи. Книги – це те, що є на полицях чи не у кожного вдома. Але їх може не побільшати. Адже експерти прогнозують зростання цін. З початку Великої війни вартість вже підстрибнула на 35%. Наскільки ще подорожчають видання, які причини і чи перейдуть дніпряни на електронні книги, знають наші журналісти. 150. Саме стільки книг на полицях вдома у пані Світлани. Жінка захоплюється читанням ще з дитинства. Серед улюблених жанрів як романи, так і детективи. Мріє зібрати велику бібліотеку. Але останнім часом цінники на паперових друзях не тішать, тому купує рідше. Буває, що тоді приходиш в книгарню, береш, дивишся щось і тобі щось западає в душу і ти береш книгу. Буває одна, дві на місяць, взагалі це залежить від того, що в мене є. Буває більше. Це вже залежить від того, що я хочу. Отак. Але ціни завжди різні. Вартість встановлюють видавництва, розповідає власниця книгарні Євгенія. Дівчина переконана, здорожчання українців не налякає. Та будуть збільшуватися ціни, але українські читачі настільки зголодніли, ми це бачимо, як з якими стосами книжок виходять у нас книгарні люди, що в принципі вони готові підтримувати, читати і розвиватись. Та чи дійсно дніпрян не налякає підняття цін на книги? Я дуже люблю книги, я дуже багато купую книжок собі, тому що це моє хобі, на ніч читаю. Я розумію, що зараз проблема з дурком книг, і тому вони зараз дорожчують, я це все розумію, і тому все одно буду купувати українське. У мене є електронна, а якщо немає бумажної книги, то значить я таку закачую і читаю. Що ж впливає на вартість видань? Власниця книгарні пояснює, все залежить від якості паперу, шрифту, оформлення та друку. А одна з головних причин здорожчання книг – це російський удар по видавництву у Харкові 23 травня, наголошує економічний експерт Михайло Крапивко. Для тих, хто володіє фабрикою, це форс-мажорна обставина, тому цей форс-мажор ніхто покривати не буде, нема страховок на случай війни. Як може видавництво компенсувати собі збитки, щоб не збанкрутити? Яким чином? Тільки тим, що перекладає ці збитки на кінцевих споживачів, тобто подорожчанням власної продукції. Експерт додає, від початку повномасштабного вторгнення вартість книг зросла на 35%. Прогнозує, що до 2025 року здорожчає ще на 50%. Та дніпрянка Світлана каже, надалі купуватиме їх. Якщо я не зможу купувати паперові, то тоді я куплю в електронному варіанті. Я не думаю, що люди не будуть купувати книги. Будуть завжди купувати. І дитячу літературу дуже купують, діти дуже люблять книги. Ну як не купувати книги? Айміна Арнаут, Антоніна Чуйко, Данило Варава та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий». Судоми, набряки, температура та сильна алергія – такою може бути реакція організму на отруйних павуків. Нині на Дніпропетровщині збільшилися ризики їхніх укусів. Про це попереджають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Через зміни клімату у регіоні можна зустріти, зокрема, тарантулів і каракуртів. Фахівці закликають бути уважними під час роботи на присадибних ділянках, в городах, а також на відпочинку. У разі укусу необхідно пити багато води та терміново звернутися до лікаря. Чотири золота, два срібла та одна бронза. Дніпряни привезли 7 медалей з міжнародного змагання із воднолижного спорту, яке проходило в Італії. Про це повідомляють у міському управлінні спорту. Наші серед найкращих. Збірна Дніпропетровщини здобула срібло на Кубку України зі спортивної гімнастики. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету області. Змагання проходили у Кропивницькому. У них відзначилися наші Володимир Костюк, Ігор Дешук та Дмитро Прутко, які грали у складі збірної. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.